Дорогі вернинці, минає 2018 рік. Проводжаючи його, давайте на мить згадаємо, що він нам приніс та в чому не виправдав надій. Адже саме Новий рік є святом мрій і сподівань. Для кожного з нас рік, що минає, був непростим та водночас багатий на пам'ятні події. Цей рік був сповнений напруженої праці, звершень, пошуку правильних рішень та результатів. Багато розпочатих справ ми успішно завершили, багато залишилось в планах. Всі труднощі, які нам довелося долати протягом року, довели, що спільна праця органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, керівників підприємств, підприємців та громади села здатні вирішити будь-які проблеми. Особливо хочу подякувати колективу приватно-сільськогосподарського підприємства «Відродження» та директору Котку Григорію Петровичу, колективу Жашківського РМС та його керівнику Сараніку Віктору Васильовичу, а також депутату районної ради Котку Михайлу Григоровичу за співпрацю та надання допомоги у вирішенні питань соціальної сфери села, за надання допомоги у проведенні культурно-масових заходів села. Бажаю вам здоров'я, натхнення, успіхів та процвітання. У новорічну та різдвяну ніч ми всі поринаємо у добре, знайому з дитинства казку та нові мрії. Тож нехай чарівні зимові свята подарують вам радісний настрій, приємні зустрічі та здійснення найзаповітніших мрій. І хай Новий рік стане для всіх нас роком добрих змін, а для України – роком зміцнення державності, соціально-економічного зростання та духовного оновлення. В новорічну ніч прийнято відкидати все негативне з минулого року, залишаючи в наступний лише приємні спогади та думки. Давайте разом спільними зусиллями в мирі та злагоді розбудовувати та підіймати наше село до нових висот, щоб кожен із нас пишався своїм корінням. Бажаю вам, щоб різдвяні свята були радісними, а Новий рік багатим на успіхи. Щедрою на здобутки нехай буде ваша життєва дорога, а в родині завжди панували злагода, любов і достаток. Нехай цей рік принесе вам багато щастя, удачі, посмішок, тепла і світла. Нехай він буде сповнений яскравими фарбами, приємними враженнями і радісними подіями. Бажаю всім у новому році бути здоровими, красивими, коханими і успішними. Миру, здоров'я, натхнення та Божого благословіння вам і вашим рідним. З Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі односельці! Bye.
чарчина, тости дзвінко щедро ллються, гості весело сміються. Щедрий Дід Мороз усі бажання виконає, виконає до